Алло, редакция. Усім привіт! З вами новорічно святково-подарункову анонсова редакція. Поки ви готуєтесь до нового 2020-го, ми дізналися, де, коли і навіть з ким ви можете затусити на свята. Увесь двіж розпочинається 19 грудня біля майже усіх ялинок міста. Наприклад, біля ось цієї на Дерибасівській. Біля цієї на Соборній площі. Якщо вам дуже захочеться і більше взагалі не буде варіантів, то можна десь під цією. Але головне буде біля ялинки на Думській площі. Її якраз зараз встановлюють, а офіційно відкриють у День Святого Миколая о 4-й годині вечора. Цього ж дня розпочнеться святковий ярмарок на бульварі. Він триватиме майже місяць. Також 19 грудня, тільки вже о 7-й вечора, тролейбуси влаштують новорічний парад за маршрутом дев'ятки. А ще слідкуйте уважно, бо по вулицях можуть кататися кока-кольні автобуси, як в рекламі. Цього року новорічна ніч на Думській буде дещо відрізнятися від минулих. По-перше, сцена буде стояти, як я, обличчям до оперного, щоб глядачам було більше місця. Більше місця, аби подивитися на шоу та 3D-спецефекти. Вони будуть і на мерії, і на деревах, і навіть сама сцена буде 3D. Ну, а хедлайнерами концерту 31 грудня стане група «Неангели». До речі, цю пісню ви будете співати найближчі 2 дні. Не дякуйте. Цього року хедлайнери в нас будуть лепреконси, це з Білорусі. І неангели. А чому саме їх вибрали? А кожного року ми привозимо когось іншого. Плануємо, що буде конкурс вітрин, який також создає святковий настрій. І люди, які прогулюються центральними частинами вулицями міста, будуть бачити ці такі дивовижні якісь вітринки. І тому що погода така не дуже зимова, але настрій потрібно створювати. А трошки детальніше про конкурс вітрин? Ну, це кожного року ми оголошуємо, і підприємці, і власники магазинів або ресторанів роблять якісь такі цікавинки в своїх вітринах. І потім комісія Приморської районної адміністрації, яка очолює, ходять, дивляться і відзначають краще. Святкування Різдва буде в усіх одеських парках, а також у міському саду та зоопарку. Ну, а завершує святкові події ще один парад тролейбусів. Тільки на цей раз він буде різдвяний і проходитиме на Старосіній площі. Що ж, з вами була редакція. Пам'ятайте, що свята наближаються і що нас можна знайти ось тут. Пока! Привіт! Православна церква України планує перенести святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня, як святкують римо-католики за григоріанським календарем. Але за умови, якщо погодяться самі віряни. Голова Православної церкви України Епіфаній каже, що ми святкуємо не дату, а подію. Ну а ми вийшли на вулицю, поспілкуємося з одеситами, спитаємо їх думки з цього приводу, а заодно проговоримо про ці свята, які зовсім скоро пішли. Коли святкуєте Різдво? 25-го чи 7-го? 7-го. 7-го. Я відмічаю по-старому. Взагалі-то я ортодокс, я більше 25-го. 25-го чи 7-го? 25-го. Ні, в основному 25-го. Либо 25-й, либо 27-й. Для мене ці, на самом деле, дати взагалі нічого не рішають. Взагалі, я сам іменно християнин. О, 25-го чи 7-го? Дякую, 7-го. 7-го. А ви? 25-го чи 7-го? За григоріанським чи юліанським календарем святкуєте Різдво? Я 25-го. А, 7-го. 7-го. А чули про пропозицію глави Православної церкви України Епіфанія про те, щоб святкувати Різдво 25-го за григоріанським календарем? Ні. Хто коли хоче, тоді й празднує, в принципі. Католики себе 25-го відпразднують, ми 7-го. В моїй сім'ї прийнято 7-го і прийнято вот просто сесть, посидеть, поговорити о Ісусі Христі, випити там какие-то 100 грам вина за Него. У нас буде ще один праздник і ще один повод це відмітити, тому ми будемо це робити 2 рази. В 2 рази веселіше, в 2 рази швидше ходять гроші. Вважаю, 7-го відмінити, а 25-го, щоб було. От як везде. От лично я так, що...
Це більш так. Я просто завжди так вважала, тому що у мене мама з Польщі, тому я завжди ще в ті времена так вважала. Чому 7 січня? У нас є пост, наш є правила православні, тому воно закінчиться, тому це святвечір переходить в Різдво. Якщо це вже 25-те, це мабуть, вже інші правила і в православі теж. Ми лично харизматами празднуємо 25-го і 7-го. Не знаю, я, мабуть, тому що православна, я підтримую все ж таки 7 січня. Для мене більш звичне. Зараз є така пропозиція зі згоди вірян перенести святкування Різдва на 25 грудня. Ну, можна, да. Чому ні? Для чого це тебе треба? Мені кажеться, все треба ставити так, як і було. Пусть буде 7-го. Не треба тиснути, це правда. Ага. Воно мусить до нас вийти, як прийдуть ті, які поїхали на заробітки, вернуться, вони будуть посвяткувати вже 25-го. Побачите. Якщо вони собі хочуть, пусть собі празднують 25-го. Хто хоче, може і 9 мая празднувати. Це просто, наверное, тема, щоб люди відвлеклись від глобальних проблем і на локальні якісь, який ужас, це війна. Мир, і це вже щастя і радість. Да, да. А релігія нам приносить завжди мир. Як взагалі святкуєте Різдво? Є якісь традиції? Ну, притримуєтесь 12 страв, 12 полін, нема такого? У мене в сім'ї прийнято ходити в гості і кутю там делать разную из пшена. Ну, родители придерживаются, естественно, что с ними и празднуются эти праздники. Что такое 7 и 25? Это день рождения у Иисуса Христа. Так. Нашого Господа і Спасителя. Скільки повинно бути страв на святковому столі Різдвяному? Не можу сказати. Безліч. Коли їх можна починати їсти? Во время приготовления. Какие-то 7-8 блюд мы имеем за столом. Можно и не праздновать, как бы собраться, просто посидеть так. В церкви вообще празднуем. У нас там идет проповедь, потом у нас столы накрываем. Дядя у меня католик, и мы как бы присоединяемся к нему на праздник. Но в основном, конечно, 7 числа. Это очень много гостей, потому что у моих родителей очень много крестников. Короче, а как это происходит? 12 страв. Ну, ми це на Новий год у нас так 12 страв, а так Новий рік. Ну, на Рождество ми празднуємо рождення Христа. Все, що хто принесе. І сладке, і все. Це ж все-таки день рождення у Ісуса Христа. А як в Польщі святкують Різдво? Розкажіть, які у вас традиції? Ціла фамілія з'їжджає. Збирається ціла родина. Да, і робимо, строїмо колацію. Дуже такі вечеря, дуже. 12 страв. Так, 12 потрави, всі потрави. 12 штук мінімум. No, і ми діємося оплатком. Оплаток. Вони діляться таким, із костелі беруть такий, не знаю, хліб такий. Хліб Божий. No. Я, наприклад, кажу йому, всього тобі доброго в тому року, а він мені те саме каже. Ми і ламами, і їмо. Різдво чи Новий рік все-таки, що для вас особливо? Ну, Рождество – це як післяновогодній праздник. Не знаю, я наоборот. Ми їдемо до бабусі, це збирається велика сім'я, і вже воно переходить плавно, бо всі приїжджають 6-го, вже в 7-е. Коротше, що ми дізналися? Хтось святкує 7-го, хтось святкує 25-го. Головне, що святкують. Святкуйте і ви готуйтеся до свят. Дивіться редакцію, пишіть свої думки з цього приводу. Пока. Оце так поворот! Звільнена зі скандалом екс-очільниця міської служби у справах дітей Ірина Дамаскіна подала до суду на мера Геннадія Труханова. Таким чином амбіційна жінка хоче повернути посаду та стягнути 100 тисяч гривень моральної компенсації особисто з мера. Але це ще не все. Дамаскіна планує відсудити зарплатню за той період, що вона не працює. Ми покопалися в декларації екс-чиновниці за минулий рік та прикинули. В середньому вона отримувала 24 тисячі гривень в місяць. Ірину Дамаскіну звільнили після скандалу у 26-й школі, який трапився у вересні цього року, коли робітники служби намагалися забрати дитину до притулку прямо з уроків. Ми дізнались реакцію на позов самого мера та нової очільниці служби у справах дітей Юлії Нікандрової. А сама Дамаскіна від коменту відморозилась. Я слышал, что она подала в суд. Будет отстаивать она свою позицию. Мы будем отстаивать свою позицию. Чи задоволены вы работой нового Кремля? Да, я вам скажу, что я вижу, что где-то, может быть, еще не хватает опыта, не хватает опыта работы в качестве чиновника или уже в органах местного самоуправления. Но в то же время я вижу желание, такое очень сильное желание навести порядок, разобраться.
Для меня это, конечно, нонсенс. У нее есть на это свои взгляды, как бы это ее право. Но дело в том, что по моей имеющейся информации, люди, которые разместили информацию в интернете, слив персональные данные одного из родителей, которые стоят на учете службы по делам детей, одна из причин, по которой Ирину Витальевну уволили с занимаемой должности, каким-то внезапным способом эта информация вытекла на просторы интернета. Я около месяца назад уволила начальницу территориального отдела Приморской службы по делам детей. И она была поймана сотрудниками службы по делам детей за руку, когда она выносила пакет документов, связанный на ксерокопии, как она говорила, связанный как раз с делом вот этой, одного из родителей и ребенка. Но скажите, ось до суду вы приедете, например? Я не приду в суд, он меня не касается. И на провокации Ирины Дамаскиной я не реагирую. Она пытается меня подтрунивать в интернете, называя меня непрофессионалом своего дела. У меня вопрос к профессионалу своего дела, что ви зробили. Що цікаво, після гучного зашквару в 26-й школі Дамаскіна сама написала заяву на звільнення. Але через порушення, які виявили під час перевірки, чиновницю звільнили примусово. Перше засідання у справі призначено 20 грудня. Редакція буде стежити за розвитком подій. Побачимось! Співробітники спецслужби перевіряють посадовців головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій в Одеській області щодо неналежного виконання ними службових обов'язків та використання службового становища всупереч інтересам служби, що призвело до загибелі 16 людей. За оперативною інформацією Служби безпеки України, окремі керівники головного управління ДСНС в Одеській області намагались приховати та знищити документацію щодо проведеної перевірки протипожежного стану та надання дозволу на використання приміщень навчального закладу. Наразі слідчі дії у рамках кримінального провадження, відкритого за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України, тривають. Алло, редакція.